лет. С нами на связи Данила Яневский, журналист и телеведущий. Добрый вечер. Вы следили сегодня за выступлением президента на форуме H-Крым? Как вы можете прокомментировать, оценить его заявление, в том числе и о том, что Крым не вынесен за скобки и не снят с повестки дня? Спасибо за вопрос. Прежде всего хочу поприветствовать глубоко уважаемого Рифата Ага, ассаламу алейкум, и всех ваших зрителей. Дякую вам. И сказать, что День сопротивления российской агрессии – это не 25 число. Это каждый день должен быть. До того момента, пока тамга и украинский флаг не будут подняты над зданием Верховного Совета Крыма. Это нужно совершенно ясно понимать. В этой связи, если вы меня слышите, то я хочу сказать, что комментировать бред президента – это дело специалисты должны. Цели войны не достигнуты ни Россия, ни Украина, поэтому она не может закончить. И никто ему не даст этого сделать. Это, кроме всего прочего, большой бизнес. А для того, чтобы закончить войну, нужно совершенно ясно поставить стране, дать стране послание, во имя чего эта война и что мы будем считать в ней победой. Война не может закончиться просто так, потому что это выходит Зеленский, Ермак и же с ними. Это с одной стороны. С другой стороны, безусловно, прямая задача президента по определению, поскольку он является защитником конституционных прав граждан, и народно присягаться тому на Конституцию, на Пересопницкой Евангелии, он должен объявить план стратегический, что мы будем делать с этой проблемой. А если вы забыли, а если не знали, то я скажу, что вы видите перед собой человека, который вместе со своим другом, научным сотрудником Института философии Юрием Бауманом в 1993 году написал всю пошаговку для ликвидации режима Мешкова в Крыму. Это была единственная, как мне сказали, стратегия, которая принесла успех. Но это было давно и неправда. А сегодня господин президент Зеленский, взявший ручку в руку и бумагу, если лень, пусть пригласит своего пресс-секретаря Мендель, может быть, она умеет писать. И поставить ей задачу, или первому помощнику Шефиру, или главе своей адміністрації. Перше, невідкладно, я не знаю, як це сказати російською мовою, внести в Конституцію України пункт про проголошення національної автономії кримсько-татарського народу в складі України. Другий – це внести проект закону про вибори і функції Верховної Ради Криму та Кабінету міністрів ФРК в екзилі. У нас в Україні дуже багатий досвід існування урядів в екзилі, як ви знаєте. Третій документ – це одним розчерком пера президента, це його конституційне повноваження надати права громадянства всім вихідцям з України та їх нащадкам за погодженням Світовим конгресом українців, за винятком країн, які вчинили акт збройної агресії проти України у 2004 році. Четвертий пункт – це визнання всіх, хто народився на території Автономної Республіки Крим, окупованої, громадянами України за умови, що їх батьки зберегли українські паспорти. Пункт п'ятий – внесли до Конституції текст присяги на вірність Україні, який кожен український громадянин при отриманні паспорту у 18 років чи в 16, або при обміні паспорту, якщо це не зробив в 16, мусить скласти цю присягу. Український паспорт, який окроплений кров'ю наших солдат, окроплений кров'ю і муками кримських татар, не може бути шматкою, яку хтось хоче видає, хто хоче забирає. Це сакральна річ. П'ятий пункт – це, очевидно, має бути процедура принесення такої присяги урочисто. Шостий пункт – це має бути закон про визнання недійсними від моменту підписання будь-яких правових актів, які ухвалила окупаційна адміністрація, в тому числі щодо майнових питань. Нарешті має бути оприлюднена, а її немає, але має бути розроблена програма державна про підтримку всіх політв'язнів, в першу чергу кримських татар та їх родин. Якщо для цього треба великий розум, то... Скажите, пожалуйста, Данила, вы обращались со своими предложениями, кому-то, вот вас кто-то услышал, взял в разработку?
Да, в розробку, в розробці я давно, з 91-го року. Там, я думаю, то така справа, тільки нічого нема. Хіба що вони будуть знати, прослуховуючи розмови, як в туалеті відправляли потреби мої онучки. І там, і що вони думають про школу. Сьогодні я записав відповідне відео, воно розміщено на наших ресурсах, Ukrainian Media Network і Scripting.ua, але це голос волаючого в пустелі. Тому що нинішня адміністрація живе в якомусь примарному світі. А перше завдання політика – стояти міцно на обох ногах, по-перше, а по-друге, дивитися в бік таких людей, як Мустафа Ага, який поставив на карту своє життя за свій народ. І я не бачу ніяких причин, чому не може президент Зеленський поставити своє життя на карту задля українського народу і кримських татар.